Вітаю, я Оксана Странадюк, актриса театру та кіно, 25 років. Закінчила два театральні вузи, маю акторську та режисерські освіти. Для досвіду працюю в театральних проєктах як актриса та режисер. Націлена на україномовне кіно і зараз для досвіду знімаюся у денних серіалах, але моя основна акторська ціль – це повнометражне історично-художнє кіно. Для цього я вільно розмовляю українською мовою та своєю особливою мовою – гуцульським діалектом. Вдосконалюю англійську мову. Також я відкрита до всіх хороших пропозицій від драми до комедії і буду рада співпраці. З навичок гарно співаю, танцюю, граю на фортепіано, на сопілці, на дримбі, а також добре катаюся на конях та на лижах. Дякую за увагу!